Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра відробника Майтоні. Це в мене модель діаметром 38 см, вона на 4 лампи. Також є ще в колекції моделі діаметром 52 см і 75 см. Вони на 6 та 8 ламп відповідно. А також до люстри пропонуються ще бра і настільна лампа. Каркас люстри повністю з металу, колір покриття хром. А також такі самі моделі є і в золоті. Бокова частина люстри прикрашена такими досить великими пластинами з прозорого кришталю. Нижня та верхні частини люстри відкриті. Патрони є 14 термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Лампи купуються окремо, я встановив LED-лампи, споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50 Вт. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Дуже красиво вона виглядає, яскраво освітлює, вона однозначно стане прикрасою будь-якої кімнати. Тип та призначення кімнати насправді можуть бути будь-які, площа до 15 квадратних метрів. А висота її максимальна 71 см. Якщо весь ланцюг прибрати, мінімальна висота може бути всього лише 26 см. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стильової чаші 10 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.